як спородила добриню родна матушка, що його зростила й до полода, й до возрасту, ай молодой добринюшка Нікітінець, был удаленькой да родной добрый молодец, что он ездил в поле за охотою, он стрелял там поле гуси-лебеди, пострелил серых перелетных утенышков, он проездил во раздольице чистом поле, а его чистом поле на добром коне. А что целый день с утра и до вечера, и похотелось ей молодому добрынюшке, что поехать его далее в Чистополе, а что тем горам да к Сорочинские, а что к тем норам да Кузьминые. Тот спустил коня его Батырского, да поехал по раздолицу Чистополю, а надлетела над молодого добрынюшку, что змеины, що горыны, що поганою, что я трех яну змеины, що голова, о 12 змеины, що хобота, а надлетела над молодого добрынюшку, говорить змеї, що такові слова, а що й в моїх руках, да й в моїй волі, а ще що я похощу, то над ним зділаю, похощу, то я добринюшку огнем пожгу, похощу, то я добринюшку в себя пожру. Виходив то тут добриня на крутой берег, тут змеїни, що горини, що проклятою, тут і став то йо добриню іскри сипаті, тут і став то ж гать до тіла білого, а ю то волю молодого добринюшки не случилося ні що буде білих ручушка, только йо віддав молоденькой добринюшка. Ай на крутоем на бережочке, тот лежит колпак до земли греческой, он берет а тот колпак до белой ручушки, ай сатою со досадушки великою, он ударил то змеинища горынища, повалилось о змеинища на сыру землю. На сиру землю змії, що боковив траву. Молодой добринюшка Мікітінець, очень смілий був до оборотістой. Он скочив то змію на білій груді, он і хоче то робить та буйні голови. Тут змієни, що горини, що взмолілося. Молодой добринюшка Мікітінець, не губи то ты меня, да змея лютого, мы напишем меж себя, да мы там дали грамотку, не встречаться то нам более в чистом поле.